Україна судиться зі своїм же імпортером зброї спецтехноекспорт через заборгованість переплати та прострочення термінів контрактів. Про це йдеться в розслідуванні Української правди. За їхніми даними, Міноборони вперше за 2 роки провело аудит компанії і зіткнулося зі спротивом. Тепер спецтехноекспорт переводять від ГУР назад до міністерства. Українська правда стверджує, що понад 10 контрактів компанії за 2023 рік є переплати на мільйони євро. Наприклад, 27 жовтня 2023 року спецтехноекспорт і Агенція оборонних закупівель підписали ще один держконтракт на постачання майже 50 тисяч одиниць снаряду 152 міліметрів. Загальна сума контракту – 9 мільярдів гривень. Станом на зараз, за інформацією джерел Української правди, поставлено менше половини. Немає вини, по якій ми несемо там пряму відповідальність за порушення строків. Немає контрактів, ще раз, Михайло, наголошу на те, що немає контрактів, які закінчені і не виконані. Бо дуже часто видається така фраза, я вважаю, що вона тенденційна і неправильна. Невиконаний контракт. Всі контракти виконуються. Всі контракти виконуються, деякі з них з порушенням строку постачання. До того ж, ціна за одиницю майже 4 тисячі євро, коли такий же боєприпас болгарського виробництва коштує в 2 рази дешевше. Тобто на одному цьому контракті потенційна втрата бюджетних коштів може становити близько 80 мільйонів євро. Тобто ви вважаєте, що в рамках цього контракту вартість не була завищена? Не була завищена. Угу. І вона відповідає, в принципі, середньої вартості, за якій закуповується? Навіщо до середньої вартості є прив'язка? Це ж теж маніпулятивно. Відповідає цим умовам, по яких ми цей товар привозили. У нас є пропозиція з ціною, яку формує нерезидент. Ми її взяли, подивились, розуміємо, чому така ціна.